Затримання чергового розповсюджувача наркотиків, низка ДТП за участю вантажівок, а також нові схеми місцевих аферистів. Детальніше про ці та інші події на Запоріжжі далі у зведенні. У Запоріжжі на вулиці Водогренній сталося ДТП. Водій ЗАЗ скоїв наїзд на припаркованій Hyundai, а той зачепив ще й ДЕУ. Під час складання адмінпротоколів патрульні виявили у винуватця аварії явні ознаки алкогольного сп'яніння. Низка аварій сталася і на вулиці Тюленіне, а за кілька хвилин на цьому ж місці не розминулося БМВ і вантажівки. В обох випадках постраждалих немає. У Мелітополі правоохоронці виявили чергового розповсюджувача наркотиків. Ним виявився колишній співробітник однієї з пожежно-рятувальних частин. Під час обшуку у нього вилучили 35 зіп-пакетів з метамфетаміном, пристрої для зберігання інформації та електронні ваги. У Мелітополі місцеві мешканці помітили незвичний транспорт. На вулиці Героїв України пересувалася карета з кучером та рудим конем. Нестандартний візок привертав увагу перехожих та водіїв, викликаючи у них асоціації з казками. Продовжують мелітопольці потрапляти до рук аферистів. Одній з місцевих мешканок незначна чистка ноутбуку і установка програм обійшлася у 6 тисяч гривень. За попередньою інформацією, жінка вирішила зекономити на послугах майстра та звернулася за телефоном, вказаним на оголошенні поблизу під'їзду. Своїм неприємним досвідом потерпіла поділилась у соцмережах, закликаючи громадян бути уважнішими.